дуже велику ракету, зцінений і полетів. В космосі солодка їжа дуже. Космонавти круті, оскільки у них дуже сильна фізична підготовка. Свої консерви, тортик у тріфічки. Космос я уявляю різнокольоровим. Я хотів би побувати на Марсі. Я б хотіла злітати не в нашу сонячну систему, а більш в інші галактики. На Сатурн або Уран. На Етамін. Тому що він більше Сонця в 60 разів. На планету Сатурн, щоб побачити, що там є. Думаю, що на Марсі живуть інопланетяни. Одні з двома лапами, другі з п'ятьма, треті з трьома очима. Вони такі схруплені, маленькі, голова в них велика. І ми з ним граємося. Я хочу відкрити нові планети і досліджувати їх.